Підступна недуга. Придивіться, як саме дихає ваша дитина. Цілком можливо, що за частими застудами та алергіями ховається астма, яку вчасно не діагностували. Якщо хворобу не лікувати, напад ядухи може статись щомиті. Та протиастматичні препарати батькам не завжди по кишені. Особливо, якщо родина мешкає на непідконтрольній території. Любов роздивляється цінники в аптеці і ставить медикаменти назад на полицю. Для нашої сім'ї багатодітної це непідйомна ціна. Удома в Донецьку на неї чекають четверо дітей. У середнього сина, 8-річного Тимофія, астма. Нам не можна робити навіть ті ж самі рухання на вулиці. Ми ходимо літом в очках, тому що нам не можна, щоб попадало сонце, нам не можна, щоб попадало пыльца. Це дуже тяжко в цьому плані. Найчастіше ця недуга вражає жителів промислових регіонів. У зоні ризику і діти, батьки яких мають алергії. В Україні сьогодні зареєстровано около 45 тисяч дітей з бронхіальною астмою. Астма може маскуватися за частими ГРВІ, попереджають лікарі. А ще батькам важливо звертати увагу, як саме дихає дитина, навіть коли не хворіє. Он бегает, прыгает, смеется, да, плачет. У него возникают вот такие свистящие хрипы, которые или кашель спастический, кашель сухой, приступообразный. Если вот эти симптомы возникают вне острой респираторной инфекции, они повторяются, конечно, необходимо задуматься о том, что это, возможно, это астма, и нужно с этим что-то делать. Тимофія рятують тільки ліки, які блокують напади і нейтралізують алергени. Знайти їх у Донецьку важче, і коштують вони в половину дорожче. А державну програму з безплатного надання медикаментів на непідконтрольних територіях Донбасу припинили ще на початку конфлікту. Врач, яка лечить моєго дитину, вона сказала, що можна звернутися в фонд і отримати безплатні лікарства, якщо є можливість виїхати. По допомогу родина Новікових звернулася до фонду Ріната Ахметова. Адже з 15-го року тяжкохворих дітей Донбасу підтримує проект «Ліки дітям». Протисудомні та протиастматичні препарати батьки безкоштовно отримують в аптеках Маріуполя, Бахмута і Краматорська. Видано вже понад 4 тисячі таких наборів. Огромне спасибо Рінату Леонідовичу за те, що ви нам допомагаєте в таку складну хвилину моєму дитину, іншим дітям. Просто спасибо від мами, я не знаю, від мами того дитина, який нуждається в допомозі. Саме безперервне лікування дає Вікторії надію, що син зрештою переросте хворобу і повернеться до занять спортом. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Оксана Корчма. Деталі.